Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті «Шукаю@ukrnet». Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні, і вони також допомагають нам у пошуках, так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Ще 26 лютого, на самому початку війни, окупанти вивезли невідомо куди 52-річного Сергія Кириленка, мешканця селища Димир, це на Київщині. Він не військовий, він не поліцейський, він звичайний маляр на меблевій фабриці. Сергій з родиною просто не встиг евакуюватися і потрапив в окупацію, а потім і в полон. Від Сергія і досі немає жодної звістки, його рідні не знають, де він, що з ним, але вони свято вірять, що він знайдеться і обов'язково повернеться додому. 26 лютого Сергій Кириленко вийшов з дому у місцевий магазин по продукти для своєї сім'ї. На той момент селище Димир вже повністю контролювали окупанти. Додому чоловік і досі не повернувся. Мій тато спускався з пакетом продуктів вниз по вулиці додому, вже направлявся. Вони їхали на танках, солдати, і вони зупинилися, йому сказали: «Мужик, стой». Він повертається, каже: «Хлопці, що ви хотіли?» Він каже: «Не що ви хотіли, а що ви хотіли?» Зразу він: «Хлопці, я йду додому». Вони: «Ні, ти нікуди не йдеш». Вони двоє взяли його під руки, третій намагався його бити. Донька Сергія знайшла людей, які були свідками цього діалогу. З їхніх слів, чоловіка затримали лише через те, що воякам не сподобалося, як він сміливо відповідав їм рідною мовою. Тривалий час окупанти тримали полоненого на місцевому заводі. Мені відомо, що його тримали на вікналенту Димирі. Я їх дуже просила на повернення. Вони мені повідомили, що 19 березня вони мені його віддадуть. Але 19 березня вони взяли, вивезли його з вікналент, і по сьогоднішній день його доля невідома. Уся родина чекала на те 19 число, але загарбники слова свого не дотримали, а відступаючи, ймовірно, забрали Сергія з собою. Відтоді про його долю нічого не відомо. Дуже прошу, хто зараз мене чує і бачить, можливо, ті люди, які були обміняні, звільнені з полону, якщо ви бачили чи чули таке прізвище, кому тато Кириленко Сергій Іванович, будь ласка, надайте знати. Вже минуло майже 10 місяців, а рідні і гадки не знають, де утримує Сергія. Вони ретельно збирають інформацію, шукають можливих свідків і не втрачають надії його розшукати. Шановні глядачі, якщо ви впізнали Сергія Кириленка, якщо вам буде щось про нього відомо, напишіть нам одразу. Адреса нашої пошти зараз на екрані. Ми продовжуємо, і зараз я попрошу вашої максимальної уваги, бо далі у нас пошук по фотографії. Дивіться, на цьому фото 38-річний Василь Степанович Кріль. 15 жовтня він пішов до односельчанина допомогти йому копати картоплю. Це було в селі Киселівка Херсонської області. Господар садиби, де працював чоловік, переконує, що він навіть провів його після роботи. Втім, додому Василь так і не повернувся. Цю справу ведуть уже українські правоохоронці, хоч Василь зник іще і під час окупації. Російська поліція тоді за справу не бралася, бо саме збирала свої речі, щоб тікати. Тож у родичів є надія, що може хоч хтось із вас, шановні глядачі, побачить і впізнає Василя і повідомить про його місце перебування. До нас у програму звернулася багатодітна мати Наталія Буйда. Вона розшукує сина, який зник ще в середині березня в Маріуполі. Зараз вона на зв'язку з нашою студією. Наталя, доброго вечора. Розкажіть, як звати вашого сина? Добрий вечір. Я ще Буйда Олександровича. Год рождения 31 июня 86 год. Проживали в городе Маріуполь, строителей 112. Будь ласка, детальніше, що тоді сталося? За яких обставин зник ваш син Віктор? 15 марта він вийшов з
подвала, потом произошло какое-то, ну, что как залетело подвал снаряд, я упала, получила ранение. Начала плакать, звать на помощь, меня подняли, у меня была разбита голова, лоб, вот там глаз был, сильно гематома была. Меня перевязали в подвале, и я начала искать как бы сына. Ну и что было далее? Где подевся Виктор? Старший сын с внуком вышли через дырку, где был снаряд, где этот. Потом внук зашел и говорит, бабушка, его мы нашли куртку, с куртки торчала как бы рубашки и Виктора. Ну, уточнять точно они не могут. И все, после того мы ничего не знаем. Мы 15-го это, ну, вечером начал гореть дом, нас оттуда всех выселили из этого дома. И все. Наталя, ну а пізніше, після того обстрілу, хтось бачив вашого сина? Ну, у нас просто з первого этажа говорить, нічого, бо там типа така воронка, там стільки людей розлучили, типа це безполезно його искати. І все. Материнське серце Перед ефіром ви розповідали, що у Віктора при собі був лише телефон. Ви намагалися йому додзвонитися? Ми питали дзвонити. Йшли гудки, але в телефон ніхто не піднімав. Потім різко телефон відключився, довго гаврит нам було включене. Потім от якась точка почала дзвонити, от так от. Почала дзвонити, ідуть гудки, піднімається телефон. Ну, в телефоні якась водня, от щось там. Ну, что-то шевелить чем-то, такой слышно, какой-то звук. И все, и в трубку молчал. Мы уже писали смс, мы, как бы, я и плакала, и муж мой просил, что если он слышит нас, ну, чтобы он дал нам какой-то знак. Но никто ничего вообще. Вы думаете, что Виктор мог потрапить у полон? А чему вы так вырешили? Точно, пришел там какой-то там парень и написал, что видят якобы его пленовки в колонне. И дочка у него спросила, а он ранен? Когда ранен? Дочка говорит, дай мне номер телефона врача, чтобы он созвонился. Ну, никто не дал ей номер телефона. И все. И мы потом давали запрос в Оленовку колонне, но нам ответ никто не дал. Дякую вам, пані Наталя. Ми будемо шукати вашого сина, але я хочу звернутися і до наших глядачів. Подивіться, будь ласка, ще раз на фото. Це Віктор Буйда, 1986 року народження. У нього є особливі прикмети. У Віктора на нозі від мізинця вгору йде шрам завдовжки 10-12 сантиметрів. А ще у нього невелика косоокість. Може, хтось його бачив. Може, ви знаєте, де він. Напишіть нам, будь ласка, на шукаю@ukrnet. Ми чекаємо. У нас сьогодні ще один пошук по фотографії. Дивіться. Це Іван Забавський. Йому 27 років, і він із Харкова. Востаннє його бачили в Куп'янському районі в селі Дворічне. 30 вересня він пішов у справах, і раптом зв'язок з ним урвався. Минуло вже 2,5 місяці, але куди подівся Іван? Що з ним сталося? Невідомо і досі. Про це несподіване зникнення Івана нас повідомили волонтери, які зараз намагаються знайти свого друга, але поки все марно. Вони дуже сподіваються на нашу з вами допомогу, тому, власне, і зв'язалися з нашою програмою «Шукаю тебе». А ще вони повідомили додаткову інформацію про Івана. На зріст він 175 сантиметрів, статура спортивна, очі блакитні, волосся русяве. Він був одягнений у чорну з темно-зеленим вітрівку, хоча вже міг і переодягнутися, бо ж почалися холоди. Отже, ще раз, розшукується Іван Забавський, 27 років, зник на Харківщині в селі Дворічне. Якщо ви можете допомогти нам у пошуку, напишіть нам якнайскоріше на нашу електронну пошту «шукаю@ukrnet». У нас тут є одна хороша історія про 11-річного хлопчика з Чернігівщини. Так вийшло, що на самому початку війни він опинився в окупації, але тепер уже, на щастя, живе поруч зі своїми рідними. Вам цікаво, що з ним сталося? Як він загубився? Як він знайшовся? І як зраділи його рідні, коли нарешті його побачили? Дивіться.
Це 11-річний Олександр Рябчук. Він радів новорічній ялинці і грався з молодшою сестричкою. Жив разом із мамою Христиною і відчимом у Маріуполі. Коли Росія вторглася на українську територію, родина, як і усе місто Марії, за лічені дні опинилась в оточенні. А це Чернігівщина. Тут живе бабуся Сашка Людмила Сірик. Їй теж було неспокійно, та найбільше жінка переживала за дітей. Востаннє з ними говорила 24 лютого. Тоді вони домовились, що Христина збере речі і приїде до мами. Час минав, але ніхто не приїхав. Мобільний зв'язок зник, тож Людмила почала писати листи. Спершу доньці. Призупинилася вскрізь робота, все призупинилося. Що робити? Я сідаю, я вночі не сплю, я пишу листи, пишу. Я адресу знаю, роблю трикутники, буду передавати людьми. Я вже не знаю, що мені робити. Згодом Людмила почала писати скрізь і просити допомогти у пошуках. Аж поки знайомі не побачили оголошення в інтернеті. Розшукували саме її, бабусю. Це був Сашко. Він лежав у Донецькій лікарні. Хлопчик розповідає, що одного дня потрапив під обстріл і уламок поцілив йому в око. Я був на подвір'ї і тут почався обстріл. І я побіг у дім, у дім до сусідки, тому що там сестра спала. Ну, і забігаю я в подвір'я, і тут чую вибух. І щось мені в глази гаряче летіло. Від того обстрілу був зруйнований будинок, де проживала родина Сашка. Та найголовніше, вони залишились живі. Христина підхопила сина і побігла з ним до лікарні. Хлопчика забрали медики, а куди поділася його мама, і досі невідомо. Як тільки бабуся дізналася про цю ситуацію, зібрала документи і поїхала до онука. Жінка поспішала. Сашуня, кажу, ти ж уже ж мій. Я ж тобі казала, що я до тебе кажу. Все одно кажу, хоч летітиму на крилах. Ну то бабу, я так кажу, радий. Зараз Сашко вже з рідними людьми на Чернігівщині. Поранене око обстежили у Охматдиті і зробили пластичну операцію. Сестричку хлопчика забрали батьки відчима. А маму ще й досі шукають. Тож найбільша мрія хлопчика, аби сім'я знову була разом, як раніше. Ось така незакінчена історія. Але я впевнений, у ній буде щасливий фінал, і Сашко обов'язково зустрінеться з мамою. Але ж як важливо, що він сам знайшовся, і що він тепер з рідними. Це ж хто знає, яка радість для всієї родини, коли дитина знаходиться і повертається в сім'ю. Я дуже радий за цього хлопчика. І я вірю, що він знайде свою маму. Я щиро бажаю йому щасливого майбутнього, а все пережите, нехай залишається в минулому. А нам, дорослим, своє робити. І поки у нас війна, ми знаємо що. Ми шукаємо людей. Наш сайт допомогауа.інфо, наша електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, якщо ви когось загубили, або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.